Прогноз погоди на 9-му каналі. Мене звати Яна Кондратєва. Усім привіт! Останній робочий день тижня, 12 травня, у Дніпрі обіцяє бути хмарним з проясненнями. Ближче до вечора синоптики прогнозують дощ, тож, виходячи з дому, прихопіть з собою парасольки. Температура повітря вночі очікується близько 8 градусів тепла, вдень до 20 градусів вище нуля. Вітер південно-західний досить сильний, його пориви сягатимуть до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск протягом дня у межах норми. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистка вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Дніпропетровщині синоптики прогнозують на п'ятницю малохмарну погоду, місцями дощитиме. Але не у Марганці та Нікополі, тут сонячно і доволі тепло. Вночі 10, вдень до 21 з позначкою плюс. У Кривому Розі та Жовтих Водах у другій половині дня зриватиметься дощ. Вночі синоптики прогнозують 9-10, вдень у Кривому Розі 21. У Жовтих Водах 20 градусів тепла, у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді протягом дня хмарно з проясненнями. Ближче до вечора, зазначають синоптики, слід чекати дощу. Мінімальна температура опускатиметься до плюс 7, максимально очікують 20 градусів тепла. І нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Легкої вам п'ятниці і зустрінемось на 9-му.